У Комунарському районі Запоріжжя 16 серпня розбирали оборонні споруди. Зокрема, журналісти Суспільного бачили, як працюють комунальники за двома адресами – на вулицях Чумаченка та Космічній. Ми не всі споруди розбираємо, а убираємо тільки просипавшийся пісок. Ми не всі споруди розбираємо, а прибираємо лише пісок, що розсипався. Наводимо лад та забезпечуємо безпеку руху автотранспорту. Блоки відсуваємо на край дороги, їжаків ставимо або на зелену зону, або на узбіччя. Тобто у будь-який час, якщо це буде необхідно, то протягом 2-3 годин все буде поставлено на свої місця. Передусім ця робота пов'язана із безпекою руху та санітарним станом міста. Тобто пісок, який ми 4-5 місяців тому вкладали у мішки, він від сонця та дощів просів і розсипався та перестав виконувати свою функцію. Наразі просто навели лад. Тобто всі споруди на місцях, але вони стоять на узбіччі та можуть за потребу знову бути поставлені назад.